Лайв-студія на сьомому каналі продовжується. Для вас працює Світлана Пензова. І цю годину починаємо з питань безпекових. Трагічний випадок стався на Одещині. Двоє громадян, проігнорувавши попередження і спеціальну огорожу, заїхали автомобілем на заміновану територію і підірвалися. Один з них загинув. Обставини цієї трагедії з'ясовуються. І більше розпитаємо про ситуацію і взагалі про правила безпеки. Сергія Брачука з нами на прямому зв'язку, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, добрий вечір. Слава Україні, вітаю. Героям слава, я вас вітаю. Давайте ось на прикладі цього трагічного випадку ще раз проговоримо правила безпеки, тому що знаємо, що були повідомлення про замінування, в тому числі узбережжя Одеського, і ось бачимо, що на Одещині принаймні одна людина загинула саме через ігнорування попереджень. Попрошу вас прокоментувати. Звичайно, спочатку хотів би висловити щирі співчуття родині загиблої людини, одужання постраждалому. Щирі співчуття, це дійсно так. Але ви знаєте, хотів би на цьому прикладі ще раз нагадати про те, що неодноразово і обласна військова адміністрація, і представники оперативного командування «Південь», інших структур національної поліції попереджали про те, що відбуваються певні заходи, пов'язані з обороною нашого узбережжя, взагалі Одеси та Одеської області. Таких заходів проводиться чимало, тому що це безпека, перш за все, як окремо, звичайно, взятої людини, так і усього нашого міста, і всього нашого регіону, і південних теренів нашої держави. Ми знаємо, що Одеса та область залишаються у відповідних планах, агресивних планах ворога, тому нехтувати будь-якими заходами оборонного характеру ми не те, що не маємо права, ми зобов'язані їх проводити. І зразу від початку ми повідомляли про це, попереджали людей, і зараз я вчергове хочу закликати, кажу про це кожен день, по декілька разів, не нехтуйте цими правилами безпеки. Це просто, знаєте, ну, дикі якісь випадки, на жаль, приводять до таких трагічних ситуацій. Mm. Ще раз хочу нагадати, якщо написано «стоп», або написано ще щось, заборонено, будь ласка, значить заборонено, отже, стоп, не треба йти. Те саме стосується відповідних правил поводження на блокпостах. Я, до речі, зараз у себе на сторінці в Фейсбуці ще раз нагадав чітко прописані правила поводження на блокпостах, щоб не виникало а питань, і б це не несло загрозу здоров'ю не тих, хто несе службу, відповідальну службу на блокпостах, і тих громадян, які через ці блокпости проїжджають. Будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки. Після перемоги вже буде все по-іншому, звичайно, наступить мирний час, і хоча й тоді не треба ігнорувати правила, які стосуються безпеки кожного. Пане Сергію, питання щодо узбережжя, тому що пам'ятаємо те відео, як підірвалася міна біля пляжу Санторіні. Була інформація, що її прибило з моря. Але все ж, як орієнтуватися? Тому що, ну, якщо зараз прогулятися, наприклад, Аркадію, то люди, ну, безпечно виходять на пісок, доходять до моря. Там немає ніяких попереджувальних знаків. Тобто, хочеться задати питання, чи завжди є огорожа, чи завжди орієнтуватися тільки на знак «стоп». Якщо його немає, то все нормально, можна проходити на пляж, наприклад. Дивіться, ну, в принципі, я відповів попередній відповіді на те питання, яке ви зараз дещо уточнюєте. Ще раз хочу сказати, що давайте орієнтуватися, ну, по-перше, на ті дійсно знаки, які вказують на те, що це небезпечно робити. Я розумію, що весна, я розумію, що людям хочеться вдихнути мирного повітря, але, на жаль, воно ще сьогодні, це повітря не мирне. Не нехтуйте правилам безпеки. Що стосується тих чи інших заходів оборонного характеру, то, звичайно, ми попереджаємо про можливу небезпеку, але розповідати детально зараз не буду. Ще раз закликаю усіх, подумайте, що війна. І війна, вона не десь там, або для когось там 32-й, 33-й наступить день війни. Війна з 2014 року.
нагадує про це. Просто війна прийшла ближче до наших кордонів. Більше того, давайте не забувати, що відповідне угруповання кораблів Чорноморського флоту, на жаль, ще нікуди не ділося. Так, у нас є сили і засоби, щоб цьому протистояти, не дати висадитися морському десанту. Тим не менше, згадайте, кожного разу ми говоримо з вами, в тому числі, дякую за це сьомому каналу, про високу імовірність нанесення корабельного, артилерійського та ракетного ударів. Не лише по Одесі та Одеській області, по іншим регіонам нашої держави. То ще раз закликаю, не варто нехтувати правилами безпеки. Взагалі, от зараз так, давайте, пане Сергію, давайте зараз зробимо паузу, скажемо, що розпочалася повітряна тривога в так, Одесі, тож... перебуваємо у безпечному місці або переходимо в укриття. І, будь ласка, вам слово ще про підозрілі предмети, як з ними поводитися. Нагадайте, будь ласка. Так, і я про це теж кажу. Не забувайте, що досить багато підозрілих предметів може траплятися у вас. Особливо мова, звичайно, перш за все йде про зону активних бойових дій. Там ворог може мінувати іграшки, телефони мобільні, нові, там ще якісь предмети. Та й взагалі навіть у мирному житті не треба підбирати все, що не потрібно, брати до рук, вибачте, до рота, все, що не потрібно. Будь ласка, будьте пильними. Я, до речі, хочу подякувати одеситам, які проявляють високу пильність, повідомляють про дрони, про можливі порушення правил світломаскування. Будь ласка, продовжуйте це робити і надалі. Те саме стосується, ви знаєте, що зараз введено кримінальну відповідальність за те, як недоблогери або там не знаю, ще як назвати цих людей, свідомо чи несвідомо показують роботу наших систем протиповітряної оборони. Зараз той сигнал, черговий сигнал протиповітряної тривоги, який лунає в Одесі і у всьому регіоні, по багатьох областях України, це зайвий раз підкреслює. Ворог цинічний, ворог агресивний, ворог вбиває не лише військових, ворог цілиться і в мирних громадян. Бережіть себе, у нас дуже багато роботи після перемоги. Я про це нагадую, будь ласка, користуйтеся вже про інформаційну безпеку, скажу, користуйтеся офіційними джерелами інформації. Ще дякую вашому каналу за те, що до цього долучені. І ми вам вдячні за важливу інформацію, за ваші включення. Будь ласка, також бережіть себе. Це був Сергій Брачук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Ще щодо відповідальності, до Ради внесли законопроєкт, згідно з яким чоловікам, які незаконно залишили територію України після 24 лютого, може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Ось такий законопроект внесено. Зараз я нагадаю, що в нас триває повітряна тривога, тож залишайтеся, будь ласка, у безпечному місці. А поки послухаємо пряму мову, є звернення Максима Марченка, очільника обласної Одеської військової адміністрації, тож дивимося. Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні моїм розпорядженням звільнено попереднього начальника координаційного гуманітарного штабу Одеської області. Наразі йде підбір кандидатури, яка очолить цей напрямок. Продовжую вивчення та аналіз діяльності претендентів, і незабаром один із них буде призначений на посаду. Але не дивлячись на це, штаб надалі функціонує і виконує поставлені завдання. В Миколаївській області сьогодні був нанесений ракетний удар по будівлі облдержадміністрації. Є загиблі та поранені. Війна триває, і ми повинні бути готовими до розвитку будь-яких подій. Загроза для Одещини продовжує існувати. Але ми та сила оборони зробимо все, щоб не допустити ворога на нашу землю. Тихої вам ночі. Слава Україні! Героям слава, і це було включення, верніше, звернення Максима Марченка, вечірні, очільника Одеської обласної військової адміністрації. Далі, щодо останніх новин, дивимося, є реакція Корнієнка. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко пояснив, що юридична заборона партії «Опозиційна платформа за життя» не призведе до зникнення фракції в парламенті, але депутати
кандидати можуть самі вийти і розпуститися. З погляду законів про регламент, про статус і навіть заборона партії ОПЗЖ судом, а це можна зробити остаточно лише суд, фактичних особливих юридичних наслідків не матиме для самої фракції у парламенті. Тому для ліквідації фракції ОПЗЖ потрібно, щоб у її складі лишилось менше 17 депутатів. Ну, знаємо, що останніми днями ця фракція все втрачає своїх членів, вони покидають лави цієї проросійської сили. Далі дивимося новини такі. У Миколаєві з'явилася Маріупольська вулиця замість Московської, бачимо вже навіть світлину, вулиця Маріупольська. Міський голова Миколаєва Олег Сінькевич прийняв рішення про перейменування вулиці Московської на Маріупольську. Про це повідомляє РБК «Україна». І з нами на прямому зв'язку народний депутат України Артем Дмитрук. Я вас вітаю, Артеме. Добрий вечір. Так, добрий день, студія, добрий день, зрителі. Отже, давайте трохи поговоримо про ті перемовини, які відбулися сьогодні у Туреччині. І дійсно, впродовж дня багато експертів говорили про те, що вони були результативними. З мертвої точки змістилася справа. І навіть в українській делегації, ось новина за 20-ту годину, в українській делегації розповіли, як Ердоган врятував переговори з Росією Федерації, адже в суботу були дуже складні переговори, і ось завдяки переговори були розблоковані завдяки саме президенту Туреччини. Я надам вам слово, будь ласка. Смотрите, первая моя позиція не міняється уже последних несколько лет. Я ее открыто всегда высказываю, что переговоры лучше, чем война, да. Но в данном случае мы имеем очень печальную ситуацию, что мы проводим переговоры, когда продолжают стрелять. То есть мы должны понимать, что сегодняшний переговорный процесс, он очень сложный, очень непредсказуем, и говорить о каких-то конкретных вещах и так дальше мы не можем, да, можем обращать внимание на мнение экспертов, да. Мы, безусловно, слушаем тех людей, которые выступают в этом переговорном процессе, да, потому что у нас переговоры идут, но военные действия не прекращаются. Конечно же, сейчас, когда ведут переговоры, знаете, такое, у меня такое чувство, что Россия просто хочет отвлечь внимание, когда идут переговоры, а дальше в нашей стране продолжают гибнуть люди. Но вы правильно сказали, что по мнению многих экспертов, сегодняшние переговоры, они реально дали такую надежду и мировому сообществу, и, что самое главное, нашей стране, Украине, о том, что да, она сдвинулась, эти переговоры сдвинулись с мертвой точки. Конечно же, важно сказать о том, что любые переговоры сейчас — это большая надежда для всей страны. Вы знаете, вот когда объявляют о переговорах, когда назначают дату, когда идут переговоры, реально вся страна и все наблюдают за тем, какой же будет итог. И надо понимать, чтобы наши зрители все понимали, что на сегодняшних переговорах, которые проходили в Турции, пока никакого решения конкретного, да, не было принято. То есть сегодня была выработана первая какая-то концепция, да, и она была и будет, да, передана в Россию для дальнейшего обсуждения, для дальнейшего разговора, для дальнейшего одобрения и принятия решений. То есть сегодняшние переговоры — это всего лишь вот начало, мы надеемся, какого-то большого и нужного решения, мирного решения, да, для нашей страны. Очень важно был обсужден вопрос также референдума в нашей стране по определенным вопросам. Но мы должны понимать, что референдум, да, по вопросам, которые обсуждались на этих переговорах, возможен только в мирное время. То есть референдум в нашей стране может пройти только в мирное время.
Дальше надо, чтобы мы понимали, что вопрос сегодняшнего прекращения огня полномасштабной войны в нашей стране – это один вопрос. А вопрос по Крыму, по Донецку и по Луганску – это еще, это другие вопросы. То есть их нужно разграничивать, и в договоренностях их тоже наши дипломаты, люди, которые сейчас участвуют в переговорном процессе, они их тоже разграничивают. Вы должны понимать, что для нашей страны есть программа «Минимум», да, которую мы хотим, ну не мы, а люди, которые участвуют сейчас в переговорах, хотим добиться. Ну и, конечно же, в дальнейшей перспективе это программа «Максимум». Для нас самое главное – это чтобы на сегодняшний день было прекращение огня, чтобы российские войска покинули нашу территорию на то место, где они были до начала войны, до 24 февраля. Артем, я ще хочу з вами обговорити таку новину. РБК «Україна» з посиланням на прес-службу Кремля. Путін назвав умову вирішення важкої ситуації у Маріуполі. Отже, була телефонна розмова між президентами РФ і Франції. І ось дивимося. Під час переговорів Путін заявив, що Росія нібито надає невідкладну допомогу для забезпечення евакуації цивільних з Маріуполя. Також він відзначив, що для вирішення важкої гуманітарної ситуації необхідно, аби українські захисники склали зброю. Ну, звісно, це нісенітниця, але я попрошу вас прокоментувати. Ну, ви ж розумієте, що в процесі війни на сьогоднішній день це маніпуляції, такі маніпуляції на міжнародному рівні зі сторони Росії. Вже, знаєте, которые сами устроили сегодня гуманитарную катастрофу в Мариуполе, пытаются ее скинуть на страну Украина, да, и с себя убрать эту вину, и опять, как всегда, они защищают наше государство, освобождают и так дальше. Поэтому на сегодняшний день это манипуляции со стороны России, конечно, и со стороны президента Российской Федерации. І до питань локальних, місцевих, є звернення від Одеського, одного з одеських взводів. Давайте покажемо сторінку Віталія Гілєвича. Ну, я думаю, ви знаєте про це. Отже, взвод потребує бронежилетів, каски, приціли, тепловізори. Тобто все для екіпірування. Можливо, вам щось відомо більше, яка допомога необхідна, як, власне, можна допомогти? Ну, Виталий Гилевич – это член моей команды, один из членов нашей большой команды. Это мой помощник, который с первого дня, как и, наверное, большинство мужчин в нашем городе, вступили в ряды территориальной обороны в том или ином формате. Смотрите, вы должны понимать, что и все наши зрители, что в период войны необходимо все и будет необходимо, наверное, до Дня Победы нашей, да? То есть мы должны понимать, что такие важные для территориальной обороны, для ЗСУ да, предметы, как каски, шлемы, тепловизоры, оружие, да, то, о чем говорит Гилевич, бронежилеты, оно будет необходимо, в принципе, всегда, потому что то количество людей, которые сейчас в ряды ЗСУ, которые вступили в ряды территориальной обороны, оно огромное. И, конечно же, полноценно сегодня и хорошо, и качественно экипировать всех людей, ну, наверное, не является так быстро возможным. Вот. А разбираться сейчас в том, что почему это и почему, допустим, не было, да, этой экипировки, вроде же финансирование есть, но во время войны точно в этом разбираться никто не будет, да. Но я, вы же знаете, и это видно, что, я уверен, Гилевич, вместе мы с этим вопросом тоже справимся, и за пару дней, я думаю, этот вопрос тоже будет решен. Опять же, одесситами, волонтерами, я думаю, что вообще за просто людей, знаете, за волонтеров, и не только одесских, а по всей стране после войны, после победы будут, можно будет фильмы снимать, и стихи сочинять, и песни писать. Что у нас волонтеры находят то, что нужно,
Хотя волонтеры, по сути, знаете, это те люди, которые, ну, могут там организовать питание, да, могут организовать еду. А у нас волонтеры в нашей стране и каски, и бронежилет, и оружие, и обувь, и всякое стратегическое оружие и предметы, да, которые нужны для территориальной обороны и ЗСУ. Поэтому, конечно же, смотрите, мы должны понимать, что война, что каждый день, каждый час возникают какие-то непредвиденные вопросы, непредвиденные ситуации. Поэтому, конечно же, каждый день, ну, я, наверное, пару часов трачу на то, чтобы просто посидеть в телефоне, посидеть в компьютере, разобрать количество поступаемых вопросов, постараться это найти, постараться коммуницировать и так дальше. То есть вопросов о необходимости чего-то не уменьшается, а только увеличивается, да? Мы должны понимать, что уже больше месяца войны, даже те же волонтеры, все люди, которые участвуют сегодня активно, помогая ЗСУ, теробороне и так дальше, мы все уже немножко, ну, и устали. То есть это объективно. Mm-hmm. Конечно, но мы все держимся, мы все делаем одно большое благое дело. И, конечно же, очень трепетно и очень важно, вернемся к переговорам, мы все, когда об этом начинается процесс, об этом говорят, мы все ждем каких-то положительных, хотя бы небольших, но положительных mm-hmm. результатов. Так, сегодня по итогу этих переговоров, когда эксперты начали писать о том, что дело как бы сдвинулось с мертвой точки, да, и там больше положительного для нашей страны, конечно же, это еще раз мотивирует нас, граждан, в первую очередь, нашей страны. Mm-hmm. Так, Артеме, і ще одне запитання до вас останнє. Є ті люди, які готові своє життя покласти так заради рідної країни, є волонтери, а є ті, хто в перші ж дні покинули країну, зокрема чоловіки. І ось є інформація, що до Ради внесли законопроєкт, згідно з яким чоловікам, які незаконно залишили територію України після 24 лютого, може загрожувати до 10 років ув'язнення. Я попрошу вас оцінити даний законопроект. Ваше ставлення, будь ласка. Давайте конкретно спочатку поговоримо не про законопроект, а от взагалі, да? Ну, в стране война. Есть военные, есть полиция, есть спецподразделы, есть правоохранители, да, правоохранительная система. И те люди, которые вот изначально готовы и учатся для того, чтобы защищать нашу страну, да, эти люди, конечно же, не должны покидать нашу страну, а сразу должны выполнять свои прямые обязанности. Есть же обычные гражданские люди, да, я просто помню первые, наверное, вот 10 дней войны, когда огромное количество ветеранов, просто людей с хорошей физической подготовкой, которые умеют пользоваться оружием, навыки, со своим оружием, со своей экипировкой, просто стояли в очередях под военкоматами в территориальную оборону, в добровольческое объединение и так далее, и так далее. И те же добровольческие объединения, да, которые сразу стали на страже нашего государства. То есть у нас есть огромное количество людей, на самом деле, воинов, защитников, которые всегда в любую минуту готовы защищать наше государство и делают это. Вот, по гражданским. Ну, мне кажется, что те гражданские, даже мужчины, да, которые по тем или иным причинам, да, хотели покинуть нашу страну, ну, они могли ее покинуть. Да, есть гражданский долг, есть позиция, общая мобилизация. Это все понятно. Но это непростой вопрос. И в этом вопросе нужно будет очень тщательно разбираться и, как говорится, не рубить, да, сразу всю эту историю. Конечно, да, нам бы всем хотелось сказать, все остаемся, все беремся за оружие и так далее. Но вы же понимаете, что есть люди, которые делают. Конечно, с другой же стороны, можно сказать и другую ситуацию, что кто-то мог бы чистить картошку, да, его призвали, он там не может воевать, будет чистить картошку. Кто-то будет ремонтировать автомобили, да, кто-то, не знаю, еще будет что-то выполнять, кто-то будет лечить зубы, там, кто-то будет разбираться с документацией. Все это правильно, каждому найдется применение. Но вопрос очень сложный. Законопроект нужно изучить, законопроект, я уверен, нужно доработать. Я уверен, что он не будет принят галопом в первом чтении, то есть будет принят в первом чтении, но до второго чтения его можно будет посмотреть и доработать. Поэтому
очень спорный законопроект, но в чем же нюанс? Покинули, да, нашу страну, нашу державу. Поэтому там же ответственность, получается, наступает не только у человека, который, да, покинул наше государство, а и как он это сделал. То есть у нас же есть пограничная служба, есть пограничники. Да? Это очень сложная история. Поэтому я думаю, что ее еще рано обсуждать. И очень спорный законопроект, у которого есть много разных сторон. Опять же, мужчины, которые покидали нашу страну, у которых есть там дети, да, которым было необходимо поехать к семье. А может, люди покинули нашу страну и за границей помогали больше, да, нашей стране, чем могли, они, допустим, могли помочь на территории Украины, организовали какие-то там сборы, помогали гуманитарно. Ну, то есть очень много есть вопросов. Поэтому очень категорично и точно сказать, что вот все мужчины, которые покинули нашу страну после начала войны, там после 24 числа, все преступники, все должны сесть на 10 лет в тюрьму. Нет, это неправильно. Здесь нужно очень тщательно разбираться и разбираться, почему человек уехал, чем он занимался. Да? И, ну, очень много вопросов, на которые нужно найти еще ответы перед тем, как принимать такие решения. Дуже вам вдячна за роз'яснення, за включення. В принципі, будь ласка, бережіть себе і бажаю спокійної ночі. Це був народний депутат України Артем Дмитрук. Я скажу важливу інформацію, що зараз відміна повітряної тривоги в Одесі. Отже, повітряна тривога відбій. Це важливо. Вона тривала кілька хвилин. І це не може не радувати, коли такі короткі повітряні тривоги. Далі будемо зв'язуватися з політологом з міста Мінськ. Це Ольга Харламова. Будемо говорити стосовно питань таких. Сьогодні в день з'явилася інформація про те, що Білорусь розпочала нові навчання. З нами вже на зв'язку пані Ольго. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я рада вас бачити. Давайте будемо обговорювати поточну ситуацію. Почнемо з новини про те, що Білорусь розпочала нові навчання. В період з 29 по 31 березня проводиться спільний захід оперативної підготовки. Повідомляється Міноборони Білорусі. Ми розуміємо, що одразу виникають певні думки стосовно цього. Можливо, у вас є більше інформації. Розкажіть нам, будь ласка. Ну, прежде всего, я скажу, что это учения, которые, ну, как минимум, последних три года стали традиционными. Это учения чего-то похожего на украинскую тероборону. Это три последних года призывают тех, кто в запасе, и это такие своеобразные тыловые учения. В этом году они просто начались позже, чем это было в предыдущие годы. Но мы понимаем, что это позже вызвано тем, что с территории Беларуси осуществлялась и осуществляется агрессия российских войск в Украину. Поэтому, ну вот, эти учения как раз для Беларуси традиционные, и кроме того, что они, я все-таки очень надеюсь, не несут никакой угрозы Украине, это еще и своеобразная возможность продемонстрировать России, что тут все под контролем, да, что... То есть это игра в двое ворот, да, это с одной стороны демонстрация Украине, что здесь все в порядке, да, все традиционно, с другой стороны демонстрация России, что есть определенная поддержка, да, что жизнь идет своим чередом, и никаких вопросов у России в отношении Беларуси возникать не должно. То есть еще раз подчеркну, что это обычные, стандартные, традиционные учения для Беларуси последних нескольких лет.
Пані Ольго, триває 34-та доба війни Росії проти України. Ви знаходитеся у місті Мінськ, столиця Білорусі. Хочеться почути все ж про настрої містян, мешканців, тому що на самому початку війни ми з вами говорили, так, про них. Як, можливо, змінилися, які тенденції? Розкажіть, будь ласка. Ну, я скажу, что да, вот уже больше месяца в Украине война, и, безусловно, белорусы наблюдают за ситуацией. Мы с вами уже раньше говорили о том, что, к сожалению, наблюдают они в основном через российские и белорусские средства массовой информации. Последний месяц белорусские средства массовой информации старательно калькируют российские. Используются даже те нарративы, те обороты речи, которыми пользуются в российских средствах массовой информации. Но в любом случае доходит какая-то дополнительная независимая информация, опять-таки от тех же самых соседей, знакомых, родственников, которые отслеживают телеграм-каналы, которые пользуются социальными сетями, у которых есть доступ к международным средствам массовой информации, да даже к самым элементарным, ладно, там, русскоязычным, но тем не менее средствам массовой информации, которые дают относительно незаангажированную информацию. И я бы сказала, что в течение последнего месяца об этом свидетельствует, пусть косвенно, но тем не менее, опросы, которые проводятся в Беларуси Chatham House, отношение к войне в Украине меняется. И меняется оно в сторону того, что агрессия недопустима, да, и в сторону того, что это уже не спецоперация. Да, те последствия, те разрушения, те жертвы, которые приносит Украине война, вызывают у белорусов отторжение, потому что да, это штамп, да, это то, о чем, ну вот я как специалист не люблю говорить, но белорусы боятся, белорусы не приемлят войну, у белорусов осталась генетическая память о войне, и если отбросить вот эту вот словесную, риторическую шелуху, то белорусы, конечно, крайне негативно в массе своей относятся к тому, что сейчас происходит в Украине. І, звісно, до питань перемовин, які тривали сьогодні у Стамбулі, з'являються подробиці і важливі подробиці. Я прочитаю у проєкті документів, які обговорюють представники української і російської делегації на переговорах, немає термінів денацифікація і демілітаризація України, сказав представник української делегації Олександр Чалий. Згадаємо перші переговори і на цих пунктах акцентувала Росія. Зараз цього немає, і що важливо ще, Україна домагається від Заходу гарантій безпеки як для країн НАТО. Тобто основним підсумком цих переговорів стали саме гарантії безпеки. Про які країни можемо говорити? Давайте коротко підіб'ємо підсумки цих переговорів, на вашу думку, будь ласка. Ну, я би прежде всего обратила внимание на то, що та інформація, которая появляется о переговорах, к этой информации надо относиться крайне аккуратно. Да, то есть мы в основном видим ту информацию, которую нам хотят продемонстрировать. И она может быть далека от реальности. То есть мы увидим результаты только тогда, когда это будет уже какой-то, ну хотя бы проект договора. Но я бы в обязательном порядке обратила внимание на безусловную победу Украины. Это перенос места переговоров. Да, то есть если первые раунды переговоров шли на территории Беларуси, это была безусловная уступка Украины требованиям России. Да, то есть мы понимаем, что проводить переговоры на территории страны, которая пусть косвенно, но тем не менее втянута в войну,
на стороне агрессора, это не есть адекватное, правильное, не есть адекватный правильный выбор места проведения переговоров. На сегодня Украина настолько упрочила свои позиции, что она может требовать, на самом деле требовать от России проводить переговоры на территории Турции. Я хочу отметить, что Турция – это тоже условно-нейтральное государство. Потому что мы знаем, что Турция поставляет Украине Байрактары, за что, я уверена, мы должны быть Турции, безусловно, очень благодарны. И вот из этих условий, из условий помощи, да, из условий декларации своего отношения, Турция в обязательном порядке будет играть свою роль в обеспечении безопасности Украины, да, в обеспечении тех гарантий, которые будут предоставлены Украине. И для Турции это, безусловно, новая роль, новое место, подкрепленное юридически, подкрепленное международным признанием. И это свидетельствует о том, что вот сейчас мы наблюдаем передел сфер влияния, не фактически, фактически он произошел ранее. Да, то есть мы сегодня наблюдаем передел, признание вот этого вот передела сфер влияния. Поэтому я уверена на сегодня, что Турция в обязательном порядке будет в перечне стран, которые будут гарантировать безопасность Украины. Ну, безусловно, это будут Соединенные Штаты. Я бы еще предположила, что в качестве возможного участника может появиться Польша. Польша тоже усиливается, да, усиливается в НАТО, усиливается в Европе. И вот это вот усиление, это новая роль, даже если в итоговых документах она не будет закреплена, тем не менее, вот обсуждение, оно тоже свидетельствует о том, что идет передел влияния, возможностей, и Польша воспринимается уже не просто как страна Восточной Европы, да, а страна, которая может влиять, может определенным образом определять политику, ну, пусть не мировую, да, но региона точно. И я бы еще обратила внимание на упоминание Израиля. Вряд ли Израиль будет в итоговых документах, да, но тем не менее упоминание, то есть с одной стороны это определенный реверанс в сторону Израиля со стороны Украины, но, с другой стороны, это тоже признание веса, признание авторитета и признание определенных возможностей. Пані Ольго, я вам дуже вдячна за включення, за вашу фахову думку. Будь ласка, бережіть себе, бажаємо вам доброї ночі. Це була політолог з міста Мінськ Ольга Харламова. Почули, підбили підсумки тих переговорів, які відбулися сьогодні у Туреччині між українською і російською делегаціями. Наостанок подивимося пісню, написану ще у 2014 році, і вона зараз стала гімном взводу Баштанки, яка продовжує героїчно тримати оборону. І на цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе. Спокійної ночі. Нас призвали державі служити, захищати її від мерзоти. І створився у нас колектив, другий взвод третьої роти. Службу чесно несемо свою, хоч буває і скучно порою, та згадаєш, що десь там Донбас, критий димом людською бідою, і тому ми готові йти, щоб очистить країну від злоби, щоб у кожнім куточку був мир, як на заході, так і на сході. Ми в дружбі сплотились, як ціле одне. Горой стоїмо, брат за брата, якби не склалася доля у нас, біді не залишим солдата. Нас єднає велика любов, що пов'язує мати й дитину.
Запевняємо вас як один. Ми очистим свій край від мерзоти, бо на варті відважно стоїть другий взвод третьої роти.